Нагода повернути довіру громадян до Миколаївської прокуратури у її нового очільника якраз є і навіть не одна. У Сосновому урочищі побудовано та будується із десяток дорогих будинків. Вирубують півстолітні сосни, перекрили дорогу до місцевого пляжу. Оборудку із зеленою зоною провели лісівники разом із депутатами міської ради. Адже ділянки отримали відомі і впливові у місті люди. В прокуратурі обіцяють покарати махінаторів, повернути ліс державі та зруйнувати котеджі. В Миколаєві у Сосновому урочищі біля річки виросли дорогі котеджі. На площі у кілька гектарів вже зведено та будується 10 кількаповерхових будинків. Паркани перекривають традиційну дорогу місцевих мешканців до пляжу. Під пилку потрапили десятки півсотлітніх сосен. Я не знаю, хто це, на яких правах це робить, але нам к річці становиться потрапити все труднее і труднее. І тим більше вони переривають якісь дороги, щоб ми не могли попасть туди. Тут люди ходять по сцену на річку, діти приїжджають на вихідних, тут дуже багато людей. А тут стройка йде кругом. Лишились просто лісу. Ну, просто поки він стоїть, це поки. От, ще є тут дерев'я. Ну, з такими темпами будівництва, я думаю, що це ненадовго. Соснове урочище було посаджене у 1965 році. Воно створювало цілюще хвойне повітря для двох дитячих шкіл-інтернатів та пансіонату. 6 років тому Миколаївський лісгос без причини відмовився від урочища. Депутати міської ради прийняли землю до комунальної власності та зробили вигляд, що дерев там немає. Они сделали из этого леса улицу вот, Менделеева, и после этого это уже стало как бы не лес, и городская земля, которую очень легко стало возможно распределить между своими. Серед власників – колишній головний міліціонер області, дружина борця з бандитами, чиновник від екології та інші відомі впливові в місті особи. Кожен отримав по 10 соток землі, деякі – по кілька ділянок оформлених на родичів. Загалом розділили майже 2,5 гектари соснового лісу вартістю більше 3 мільйонів гривень. Небайдужі миколаївці звернулись до прокуратури та міської ради зі скаргами на будівництво в лісі. Міський голова пообіцяв розібратись, хоча покарати винних дуже складно. Сейчас нет того главного архитектора, отсутствует заместитель городского головы, который в тот период курировал эти вопросы, и еще ряд работников, которые должны были согласовывать подобные вопросы. В обласній прокуратурі стверджують, що порушили 4 кримінальні справи за фактом злочинів, що їх скоїли лісівники. Тут сподіваються через суд повернути землю до держави, а існуючі будинки розібрати. Ми ставили питання про скасування рішення Миколаївської міської ради про передачу, власне, скасування державного акту та витребування цих земельних ділянок у державну власність. Захисники лісу мріють хоча б не забудовувати решту. За даними кадастрової карти, у цьому місці оформлені більше 30 земельних ділянок. Під роздачу потрапив і сусідній сосновий лісочок.